Вони таки літатимуть. Найбільший лоукостер світу. Компанія Ryanair уже восени почне здійснювати рейси до України. Якщо відверто, подорожувальники чекали дешевого перевізника у Києві та Львові ще минулого року. Навіть квитки за дуже привабливою ціною компанія почала продавати, але останньої миті угода тоді зірвалася. І ось нарешті з другої спроби є шанс, що знамениті Ryanair-овські акційні 1 євро за квиток в один бік для українців стануть реальністю. На яких умовах компанія розпочинає польоти з України і чого чекати нам варто, дивіться просто зараз. Президент України Петро Порошенко. Такого українські аеропорти ще не бачили. Президент України особисто приходить на церемонію підписання договору із авіакомпанією. Із трибуни каже, подія непересічна. Найбільша міжнародна компанія в світі, яка перевезла більше 140 мільйонів пасажирів. Згодом керівники компанії зізнаються, перших чинів держави на таких заходах рідко бачили у тих країнах, де літають. Чесно кажучи, це дуже незвично, що президент особисто приходить на такі події. Але до цього під пильним наглядом глави держави керівники авіакомпанії та аеропортів підписують договори про співпрацю. І потім роблять фото на фоні літака, щоправда, поки пластикового. Про прихід Ryanair в Україну почали говорити ще 2016-го. Спочатку Мінінфраструктури підписало меморандум із ірландцями. Перевізнику тоді пообіцяли наднизькі тарифи на обслуговування. Після чого авіакомпанія навіть почала продавати авіаквитки на свої рейси. Втім, згодом Бориспіль заявив, міжнародний перевізник запросив занадто кабальні умови. Іноземці навіть вимагали відсотки від продажу товарів в магазинах аеропорту. Договір тоді так і не підписали. Втім, компанія, грюкнувши дверима, все ж повернулася до перемовин. Чому? Пояснюють образно. Ми вважали Київ привабливим, Львів дуже привабливим. Ми танцювали, наступали один одному на ноги, билися і врешті знову танцювали. В Борисполі, в свою чергу, запевняють, умови нині однакові для більшості перевізників. На сьогодні ми підписали із Ryanair абсолютно стандартний контракт, який вже підписаний більш ніж з 12 перевізниками, які вже працюють у аеропорту Бориспіль. Умови всі стандартні, вони є в публічному доступі на сайті Бориспіль. Розроблена окрема програма, однакова для всіх авіакомпаній. І хоч про інші деталі не говорять, експерти певні, Ryanair довелося поступитися і піти на умови України. Наприклад, збільшити кількість рейсів. Торік Ryanair зобов'язувався привезти лише 150 тисяч пасажирів. Цього року вже 800 тисяч із Борисполя і Львова. Тобто український бюджет виграє більше, ніж торік. Окрім того, прихід ірландців дав інший плюс. Після багатьох років дорогого обслуговування в українських аеропортах тарифи знизили для всіх авіакомпаній. От этого выиграли крупные украинские авиакомпании, которые тут работают. То есть приход Ryanair дал новый импульс для того, чтобы аэропорт пересмотрел свою составляющую в работе. Українці, мовляв, відчули це ще до приходу ірландців, адже у багатьох компаній з'явилися і лоукост-тарифи. Завдяки цьому у Борисполі, наприклад, кількість перевезених пасажирів у 2018-му зросла на понад 20%. Таку ж динаміку чекають і цьогоріч. Надіюсь, що в цьому році ми зможемо вийти на показатель порядка 12 мільйонів. А от фінансових прогнозів чиновники поки не дають. Міністр інфраструктури визнає, попри підписання контракту, головний аеропорт країни поки працює без затвердженого плану фінансового розвитку. Тож, скільки заробить Бориспіль і яку частину грошей принесуть саме ірландці, говорити зарано. Ryanair, в свою чергу, розпочне рейси із кінця жовтня. Сьогодні, на честь відкриття, компанія навіть почала продавати акційні квитки по 10 та 20 євро. Втім, на більшості напрямків їх за лічені години розкупили. Олександр Романюк, Андрій Марченко, Спецкор 2+2.